Сьогодні у нас другий день запланованого триденного марафону, присвяченого до Міжнародного дня захисту дітей. Але для всіх нас, ми знаємо, ми живемо в умовах воєнного стану, і коли наші вороги, навіть Міжнародний день захисту дітей, не дозволили нашим дітям бути в безпеці. І мусили перший день, який був присвячений фізичної рухливості, активності наших діток, ми мусили відмовитися і зупинити всі заходи. І загалом 1 червня сталося так, що вчора це у нас був траурний день за загиблими дітками, які пострадали вночі від артобстрілів. А сьогодні, 2 червня, ми продовжуємо наш триденний марафон. Тобто сьогодні другий день, він присвячений дню народження відомого нашого земляка Івана Максимовича Сошенка, який саме доклав багато зусиль для того, щоб нашого величного кобзаря Тараса Григоровича Шевченка викупити з кріпацтва, щоб він зміг створити і стати вільною людиною про те, що ми з вами мріємо і боремося вже не одне десятиліття за нашу з вами свободу і волю. І сьогодні, в день народження Івана Максимовича Сошенка, ми присвячуємо День дитячої творчості, образотворчого мистецтва. Тому що хто такий Іван Максимович Сошенко? Це вчитель малювання, який приймався долею знедолених діток, який дуже любив дитинство, який полюбляв дітям допомагати і відкривати світ прекрасно. А свої дитячі роки, бо він народився в Богуславі і провів саме тут, і свою гору Лубунку він любив якнайбільше. І зараз ми з вами знаходимося на локації виставки художніх робіт наших юних митців, які з часом стануть тими відомими Сальвадор Далі, відомими Мікеланджело, Леонардо да Вінчі, які прославлять своєю творчістю нашу Богуславщину на весь всесвіт, як я люблю це казати. І сьогодні ми маємо нагоду проголосувати, зробити незалежне голосування за ці витвори мистецтв, бо саме завтра, в третій день нашого триденного марафону, ми проведемо аукціон благодійності, де ці картини ви зможете придбати на згадку про дитинство наших юних митців, зможете придбати ці картини, а всі зібрані благодійні кошти в цей день, вони будуть спрямовані на придбання дрона для нашої 53-ї бригади. Також у нас ще існує творча локація, де дітки проводять майстер-класи і навчаються робити поробки з паперу, з інших підручних матеріалів. І перед входом до школи мистецтв у нас є там арт-простір, де ми з вами малюємо картину очами дитини, тобто і руками. Ну, ми туди можемо і дорослі долучитися. Кожен з вас може прийти і залишити свій штрих, свій мазок на тому шедеврі, де ми зможемо любуватися замість сірої огорожі. Ми будемо бачити яскраве, розмальоване те, про що ми мріємо, дитинство наших дітей. Бо ми мріємо, щоб діти України, а це наше майбутнє, жили в світлому і разом з вами всі йдемо до перемоги. Тому запрошуємо сьогодні до нас на образотворчі, на мистецькі локації. Ще також буде малюнок на асфальті для діток. Ну а завтра чекаємо на алеї митців біля площі Ярослава Мудрого на підведенні підсумків. І ще хотіла би зазначити, що з 15-ї години в казковому містечку безкоштовна буде смуга перешкод для діток наших. Запрошуємо, приходьте і разом з вами відзначимо і все-таки подаруємо нашим дітям хоч крапельку яскравих днів у цьому чорному сьогоденні війни. На свято сьогодні завітало багато дітей. Хтось зразу взявся за художні ліплення, дехто з діток подобав виготовити патріотичного вітрячка, а хтось – паперову корзинку для цукерок з яскравими наліпками. Також яскравою локацією, на якій можна було власноруч помалювати, стала огорожа біля школи мистецтв. Тут, під орудою вчителів малювання, діти створювали справжній мурал. От і брати Вадим та Ярик взялися за пензлі. Виростуть хлопці, а краса, яку створили разом з друзями, залишиться і буде прикрашати рідне місто. А от на виставці картин, куди заходили і дорослі, і діти, для того, щоб своїм голосуванням обрати кращі із кращих, ми помітили Максима, який найбільше подобав картину «Пес Патрон». Я голосую за «Пес Патрона». Я також вмію малювати. Мені дуже подобалась картина «Пес Патрон». Слава Україні! Героям слава! Ну і малюнок на асфальті. Як же ж без нього? Діти –
Це маленькі часточки великого щастя, ім'я якому – життя. Діти – це диво, яке наповнює життя кожного дорослого щирою радістю і теплом. Нехай дитячі посмішки висвітлюють нашу планету, і кожен із маленьких мешканців нашої землі буде здоровим і щасливим.